І наостанок про спорт. МБК «Миколаїв» у першому чвертьфінальному матчі баскетбольного Кубку України розгромно поступився баскетбольному клубу «Одеса». Корабели витримували натиск господарів лише протягом першої десятихвилинки, завершивши її з відставанням у 2 очки. А от далі протиставити команді Південної Пальміри підопічним Віталія Чернія було нічого. Після першої половини відставання збільшилось до 18 пунктів. У третій чверті одесити продовжували нарощувати свою перевагу. Миколаївці ж половину періоду просто не могли поцілити у кошик суперника. Остання десятихвилинка малюнку гри не змінила. Господарі дотисли своїх суперників, довівши рахунок до розгромного 100-58. Тепер у матчі відповіді, аби пройти далі, Миколаєву потрібно відігрувати щонайменше 42 очки.